Добрий вечір. 1 січня. Новий рік розпочався з неділі, але подій відбулося чимало. Про них в СТН у студії Лілія Гулей. Дивіться у випуску. Закони у дії. Відсьогодні подешевшають певні ліки і здорожчають цигарки. Україна вшанувала національного героя Степана Бандеру. У столиці відбулася смолоскипна хода. В нове життя з нового року. В святкову ніч у Києві народилося 7 діток. Сьогодні в Україні дорожчають цигарки через підвищення акцизу. Одразу на 40% підняли акцизний податок на тютюнові вироби, а відтак ціни на цигарки можуть зрости у середньому на 4-5 гривень за пачку. Підняли також акциз на алкогольні напої на 20% і на 12% на коньяк, слабоалкогольні напої, пиво, сидр, перрі, кріплені та ігристі вина. Не змінили лише ставку для натуральних вин. Утім, діяти підвищення щодо підакцизного алкоголю почне з 1 березня, тож подорожчання спиртного громадяни відчують уже навесні. А деякі ліки від сьогодні навпаки можуть здешевшити. Набувають чинності референтне ціноутворення, яке має забезпечити зниження цін на препарати трьох категорій – від серцево-судинних захворювань, цукрового діабету другого типу і бронхіальної астми. Ліки мають здешевшити щонайменше на 20%. Україна вшановує річницю від дня народження народного героя, провідника націоналістичного руху Степана Бандери. У Києві, зокрема, пройшла традиційна смолоскипна хода. Учасники зібралися у парку Шевченка біля пам'ятника Кобзареві. Запаливши смолоскипи, рушили до Майдану Незалежності. Попереду колони учасники ходи несли портрет Степана Бандери та Романа Шухевича. Загалом в акції взяли участь понад 2000 людей. Захід охороняли близько 700 правоохоронців. Одним словом, це провідник, це людина, яка зробила для нашої країни багато. Це національно-визвольний рух, який продовжується до сьогодні. Бандера – то був людина, яка захищала свою вітчизну. Захищала так, що загинула. Пам'ятні заходи, присвячені Степанові Бандери, проходили сьогодні і в інших містах України. Івано-Франківську біля пам'ятника провіднику організації українських націоналістів священники відправили панахиду. Відбулося урочисте віче. А упродовж дня на світлодіодах міста демонструють тематичні відеоматеріали про нескореного націоналіста. Пройшла хода також у Житомирі, Кропивницькому, Хмельницькому, Львові, Одесі та багатьох інших містах України. Неспокійно на передовій. За день 22 обстріли, а в новорічну ніч 44. Загалом, з урахуванням минулої доби, поранень зазнали 4 українських бійців. Важка артилерія не змовкає. У новорічну ніч рясно вкривали снарядами Світлодарську дугу. В день мінометами 82-го калібру обстрілювали Широкине та Водяне. Гранатомети, кулемети, стрілецька зброя строчили під Павлополем, Лебединським, Мар'їнкою, Новотроїцьким. На Донецькому напрямку неспокійно поблизу Авдіївки, Луганського, Троїцького, Зайцевого. А на Луганській лінії фронту ворожі перестрілки фіксували біля Станиці Луганської і Сизого. П'яні терористи укорочують собі віку. Один з бойовиків незаконних збройних формувань Новоазовська під час суперечки довів свою правоту гранатою. Загинули 4 ворогів України. За інформацією Головного управління розвідки Міноборони, подія сталася 31 грудня. Під час сварки між офіцерським та рядовим складом терорист на підпитку застосував ручну гранату. З 4 загиблих окупантів один був офіцером. І ще 2 бойовиків дістали поранення. А під Волновахою напередодні Нового року затримали бойовика батальйону «Сварожичі». За інформацією поліції Донецької області, 23-річний житель Донецька до лав терористів вступив у червні 2015-го з метою підзаробітку. Розповів, що мало платили, тому дезертирував. Потім за повісткою його розподілили в танковий підрозділ, який формували 2 кадрових російських військових. Свідчення цього бойовика мають доказову цінність участі Росії у війні на Донбасі. Всю техніку нам гнала Росія, Російська Федерація. У нас було 2 командира батальйона і 2 начальника штабу. Двоє, один командир батальйону, це був, який був ізначально, і начальник штабу, який був ізначально. Потім приїхали 2 капітани, особисто з Російської Федерації. І в ітогі всі документації, всю цю систему рішали вони. Тобто 2, який комбат наш був, полковник і подполковник, вони з начальником штабу, вони вже нічого не рішали.
В аеропорту Бориспіль затримали росіянина, який перебуває у міжнародному розшуку за підозрою в тероризмі. Як повідомляють у Держприкордонслужбі, це сталося 31 грудня під час оформлення пасажирів рейсу Стамбул-Київ. 35-річний громадянин Російської Федерації з травня 2014-го був у розшуку по лінії Інтерполу. Підлягав притягненню до кримінальної відповідальності за скоєння злочинів, пов'язаних з участю в терористичному угрупуванні. За мир у всьому світі у перший день Нового року планетою пройшов 50-й день миру. Спільнота Святого Егідія у десятках країн світу організувала акції, до яких долучилися сотні тисяч людей. В Україні хода відбулася у трьох містах – Києві, Львові, Івано-Франківську. Люди несли повітряні кульки і плакати з назвами тих країн, де нині тривають бойові дії. Миру для кожного з нас, для родини і для України. Саме тому ми виходимо на цей святковий марш. Ми приходимо з родинами, з дітьми, абсолютно з мирними намірами для того, щоб побажати миру для України і для всіх країн, де йде війна. Я хочу, щоб в світі був мир і щоб люди згуртувалися навколо цієї мети, щоб все було добре у світі. Повернення втрачених об'єктів або земельних ділянок у комунальну власність міста може затягнутися на кілька років. За словами керівника апарату КМДА Володимира Бондаренка, більшість незаконних забудов та випадків відчуження майна відбулось з 2006 по 2011 роки. По цих справах давно минув термін позовної давності. І за чинним законодавством ні прокуратура, ні міська влада не мають права поновлювати термін позовної давності. Тому проблему зараз вирішують у судах. Певні результати вже є. Комунальної власності міста вдалося повернути 183 гектари земельних ділянок. На сьогодні тривають судові спори по кооперативах. Шукаємо аргументи, шукаємо підстави для поновлення, працюємо з прокуратурою і повертаємо, це головне. Тому, швидше за все, процес буде тривати ще не один рік, чесно кажу. Особливо по документам, які були втрачені в одній з машин керівництва департаменту комвласності. Ми знаємо, що документи в жодному випадку в одному примірнику ніколи не робляться, ніколи не підписуються. Час поновити документи і, відповідно, далі час подавати судові позови. У ДТП на вулиці Вадима Гетьмана загинула людина. Як повідомляє сайт ДТП «Київ.UA», вранці водій Славути на високій швидкості вилетів з дороги на зупинку громадського транспорту і врізався у стовп. 28-річну пасажирку викинуло з автомобіля через вікно. Від отриманих травм дівчина померла. Водій у критичному стані зараз в реанімації 17-ї лікарні. Наразі ведуться слідчі дії, з'ясовують, чи був водій на підпитку. І так само загинув пасажир в аварії, що сталося на бульварі Дружби народів. Водій старенької «Тойоти», виїжджаючи з вулиці Старонаводницької, не впорався з керуванням, виїхав на зустрічну, ледь не створив лобове зіткнення, після чого вилетів на бордюр та врізався у стовп. Пасажир помер на місці. Тіло довелось витягати рятувальникам за допомогою спецзасобів. Дорожня поліція Києва закликає водіїв бути обережними, не перевищувати швидкості і не сідати за кермо на підпитку. Для столичних медиків новорічна ніч минула спокійно, повідомляє профільне управління. Якихось надзвичайних ситуацій зареєстровано не було. Бригади швидкої медичної допомоги здійснили майже 700 виїздів, лише 3 звернення надійшли до швидкої з Майдану Незалежності, а загалом у новорічну ніч не зареєстрували жодної травми, пов'язаної з використанням піротехнічних засобів. За добу до Київської лікарні швидкої допомоги звернулись 66 травмованих. У 16-х виявили переломи кінцівок. Забезпечена лікарня в повному обсязі. Це і гіпсовочний матеріал, і прив'язувальний матеріал, ну і медикаментозне забезпечення. Порівняно статистика з минулим роком, я можу сказати, що це є така позитивна все ж таки тенденція. У нас поступило значно менше постраждалих порівняно з минулим новим роком. Ну, можливо, і погодні умови були все ж таки сприятливі у цю новорічну ніч. Ну, будемо сподіватися, що є позитивна тенденція і зменшення постраждалих. А пологові будинки приймали перших новонароджених 2017-го. Серед тих, хто претендує стати першою породілею року – Світлана Богуславець. З молодою мамою спілкувалась Іванна Біличенко.
Пелюшки, повзунки, дитячий крик замість святкового застілля. Світлана знала, що 17-й доведеться зустрічати в пологовому. Предварительна дата родів була 30 декабря. Та маленька Кірочка вирішила надати особливої святковості саме новорічній ночі. І поки вся країна пила шампанське та їла олів'є, Світлана знаходилася в пологовій залі в компанії лікарів та акушерок. Поки народжувала, чула залпи фейерверків і оптимістичні вітання лікарів. Приятно, что так вышло, так как, я говорю, неожиданно, и врач, и акушерка, как раз новогоднюю ночь, когда били куранты, находились рядышком со мной, и в этот период еще малышка не появилась на свет, в этот период как раз у нас был час пик. Все друг друга словесно поздравили, продолжали принимать у меня роды, и вот закончились они в 10 минут. Так, з Кірочки в першому пологовому і розпочався 2017-й, хоча сама ніч видалася плідною. З 0 часов в роддомі родилось 4 дитиночка, 2 дівчинки і 2 мальчика. Родители довольні, дітки живі, здорові, з мамами знаходяться. Та лікарі кажуть, майбутнє мами народжувати в новорічну ніч не дуже охоче. Те, которые еще не родили, конечно, не очень настроены рожать новогоднюю ночь. Но когда это происходит, конечно, все счастливы, довольны, радуются. И это, в общем, у ребенка праздник как бы на всю жизнь. Та аби зустрічати Новий рік в пологовому було комфортніше, тут атмосферу свята створюють всім колективом. В усіх коридорах стоять новорічні ялиночки. Як можуть, пригощають і породіль, та лікарів. Хоча про шампанське не йдеться. На этаже, конечно, кофе, чай, апельсины, новогодние атрибуты присутствуют. Та й як тут посвяткуєш, якщо одразу після Кірочки на світ надумала з'являтися Яринка? Тоді ще майбутня мама Надія, додивившись в ординаторський новорічний концерт, вже йшла відпочивати, як раптом почалися перейми. Срок був від 3 до 7 января, але ми вчасно вирішили народитися, і от к 5 часам вже і народилися. Такі плани донечки застали зненацька і майбутнього тата. Ми відмічали вдома, у нас старший син ще 6,5 років. Ми відмітили з бабушками і з сином Новий рік, мама була тут, і потім вже мама позвонила і приїхала. І хоча точну дату пологів визначити вкрай тяжко, обрання саме новорічної ночі для появи на світ і лікарі, і породілля вважають гарною прикметою. Адже нове життя з'явилося саме тоді, коли і дорослі, і малі вірять у здійснення найбажаніших мрій. Може бути, в такі моменти і починаєш вірити в волшебство. Іванна Біличенко, Олександр Козуб, телеканал «Київ». І в новорічну ніч кияни поховали театр на Подолі. Під будівлю принесли жалобний вінок із чорною стрічкою та написом «Чудовисько на Подолі зникне з миром». Як зазначили самі активісти, ні працівники ритуальної служби, ані поліграфісти навіть грошей не захотіли брати за свої послуги, матеріали, роботу. Лише подякували учасникам акції за те, що вони роблять. Про це повідомив у Фейсбук один з організаторів акції на Андріївському звозі Ярослав Ємельяненко. Прихисток для безпритульних з безкоштовним Wi-Fi. У пункті обігріву на Володимирському ринку від ранку до 8 вечора рятують людей від холоду та голоду. Безкоштовний чай, бутерброди, печиво і можливість під'єднатися до мережі інтернет. Теплопункт працює щозими і приймає всіх, хто звертається. У нас є контролери-касіри на ринку, які проведуть, покажуть, як електричеством, як теплом, як Wi-Fi. Выпить чай бесплатно, съесть бутерброды, печенье. То есть мы делаем все для того, чтобы люди, которые нуждаются, не замерзли зимой. Ось такі події вже відбулися у перший день 2017-го. Життя триває, дивіться СТН. З понеділка про нові події вам розповідатиме мій колега Олекса Кіпкало. Веселих свят і до побачення.